минулих двох відео ми розглянули і протестували кишенькові транзистори. І виявили, що багато радянських по кваліфікації транзисторних радіо не є такими по факту через досить великі розміри. Назвемо їх умовно кишеньковими і розглянемо в одній категорії з малобаритними, портативними, бюджетними радіоприймачами. Саме масовим і популярним класом радіоприймачів того часу у всьому світі. Окрім більших розмірів, ці приймачі відрізнялись від кишенькових в першу чергу підвищеними характеристиками, особливо більшою потужністю і силою звуку, і ширшою полосою його відтворення. А отже, більш натуральним звучанням. Ну і чутливістю, так як майже всі вони були 7, а інколи навіть 8 транзисторами.
tehnologică. Pentru un final... Povestea unui robot pe nume Wally. Nekem szegény anyám ezeket számon tartotta, most már nem tartja számon, hogy mikor mi bejegyeket meg hol, de aztán az úgy valahogy elsikadta a rohalásban, tehát... Până la care se vor acorda vouchere de vacanță. Pachetul de măsuri a fost discutat la Ministerul Finanțelor. Iulian Olescu. Se aplica pentru reducerea de...